Давайте правді. Я хочу дивитися, як сказати вимушено. В принципі, такий закон є таким частковим поясненням того, як працює воєнний стан, за який ми проголосували ще в перший день війни. Але цей закон дуже чітко пояснює кожному українцю, у якого є зброя, що треба робити, якщо він бачить російського окупанта. Треба стріляти. І за це нічого не буде. Якщо багато стріляти і багато вбити російських окупантів, то, може, дадуть героя. Тому цей закон пояснює, що жодної відповідальності за знищення наших ворогів не буде. І він діє протягом воєнного часу. Знову ж, з юридичної точки зору, він просто пояснює те, як працює воєнний час. Але з публічної ми вирішили його все-таки прийняти і проголосувати за нього, для того, щоб ще раз підняти це питання. І кожному українцю, який переживає, що якщо він самотужки піде винищувати російських окупантів, в нього потім можуть бути проблеми з законом, хочу запевнити, проблем з законом не буде. Тому що ми прийняли саме такий закон, який це пояснює і роз'яснює. Знову ж хочу наголосити, що це тільки діє під час воєнного стану.